Всім привіт. Я Андрій Вишковський, це Андрій Івануса. Ми працюємо в компанії Нрава. Компанія Нрава робить ігри. І ми також робимо ігри. І сьогодні ми будемо розказувати про наш, напевно, найбільший на сьогоднішній день і такий наймасштабніший проєкт Dragon's Fall. Щоб зрозуміти, що в нас за компанія, ви можете зайти на наш сайт, подивитися. Ну, ми в основному робимо ігри, і зараз трошки розкажу, що за ігри ми робимо. Хтось, може, колись чув про ВАП-ігри, це все про нас. Ми почали з них, тобто в нас їх є дуже багато, у нас багато дуже користувачів. Це дало нам змогу сформувати певне ком'юніті, яке нас і підштовхувало далі до створення чогось нового, чогось прикольнішого. Так само у нас є такий візіонерський проєкт Нрава Kids. Це для зовсім маленьких діток, від 1 до 3 рочків. Чим він відрізняється від інших дитячих проєктів? Тим, що він активно, ну, по-перше, він для дуже малих дітей, а по-друге, він активно виходить в офлайн, тобто в нього є ком'юніті доволі велике, є роздаткові матеріали. Мені здається, навіть вони зараз збираються якісь організовувати продажі, щось для діток таких розмальовок, ветинанок і так далі. Також ми пробували робити казуальні ігри, наприклад, Lightomania, Give My Ball Back, але наші користувачі з наших ВАП-ігр, які набралися в нас непосильною працею, вимагали чогось більш тематичного, більш фентезійного. Це нас наштовхнуло на те, що треба щось зробити таке, що вже ми робили, але для людей, в яких з'явилися смартфони з андроїдом в основному. Ну, тобто, ринок ВАП-ігр, якщо не почав падати, то перестав розвиватися, і це ще був один нам копняк для того, щоб щось робити. Я розкажу трошки про наш арт-тім. Насправді, ну, працівників багато працює над грою. Це гейм-дизайнери, девелопери, ну, але оскільки ми є частиною арт-тімки, то будемо розказувати про них. Що нам треба, щоб зробити кльову гру? Нам потрібен, як мінімум, один концепт-художник. Потрібні художники, якомога більше. Потрібні моделери, аніматори, потрібен технічний дизайнер, ну і UI-дизайнер. Звичайно, можна об'єднувати щось між собою міксати. Наприклад, в нас Віталій Шептицький, він і був частковий концепт-художником, і моделив, і займався анімаціями, але, ну, з його ж таки досвіду це дуже виснажливо, бо ти забагато працюєш над одним і тим самим айтемом, це не дуже прикольно. Ось. Ну і, можливо, ще варто зупинитися на технічному дизайнеру, бо, в принципі, все решта зрозуміло. Це людина, яка допомагає контактувати тімці девелоперів з арт-тімкою. І, як показує досвід, це дуже важливо мати в команді таку людину. От. Далі буде розказувати другий Андрій. Всім привіт. Я розкажу більш детальніше про саму гру. Тобто гра називається Dragon's Fall, сетінг фентезійний, жанр RPG. Події відбуваються на видуманому континенті Хейм. Хейм – це в перекладі з древньої мови означає «дім». Починаються події від лиця дворфа, там є стандартні раси фентезійні, тобто дворф, проходячи серію квестів, має ніби визначити, що відбулося, куди він йде, визначити загадки своєї раси і так далі.
Тобто є локації, бойові, не бойові. На бойових локаціях персонажі там роздають квести, з ними можна торгувати. На бойових локаціях відбуваються безпосередньо бої з нашими ворогами. Тобто це частково зображені локації, вони насправді не є такими плоскими, як тут виглядають. Вони зроблені за допомогою паралаксу, тобто є декілька леєрів, і воно складає ілюзію 3D-шності. Деякі з наших персонажів, вони також всі 3D-шні, до них пророблено серія ударів, вони мають свої слабкі і сильні місця. Зокрема, що ще сказати про 3D-шні моделі, вони всі зоптимізовані для продукту, який буде на мобільних платформах. Тобто тут є мінімальна кількість трикутників, це саме стосується текстур, ми їх дуже не розмальовували, тому що треба було розуміти, що людина буде це дивитися з компактного пристрою і немає потреба надто деталізовувати самих персонажів. Це економить і час, і, в принципі, сили художника. Тому що об'єм роботи досить великий зроблений, і треба було знаходити баланс між потрібною кількістю деталізації і таким прийнятним для тебе виглядом. Це безпосередньо бій. Тобто бій відбувається в нас, управління героя відбувається з допомогою свайпів. Досить бій активний, ми намагалися створити багато цікавих анімацій, є там партикл-система. Крім фізичних ударів на ворога, можна там на нього накладати всякі закляття, можна прокачувати свої скіли, вони знизу зображені, тобто відповідно до твоєї зброї в тебе є, відкриваються різні скіли цієї зброї. Також можна робити комбо-удари. Це безпосередньо прокачка персонажа. Тобто персонаж у нас прокачується одягом, і персонаж прокачується своїми окремими властивостями. Також йому допомагають повшини, які зображені справа, і в подальшому у нас розроблена сама система роботи персонажа з стихіями. Тобто там відкриваються йому так само різні стихії, відповідно це так само впливає на його властивості. Пару слів по UI, це було зроблено більше 40 лейаутів. Більшість роботи припала на роботу з бекпаком персонажа, де ми управляємо його характеристиками. Відповідно, багато роботи пророблено по самій битві, де відбувається, тому що все-таки пристрої компактні, і потрібно розуміти, щоб було зручно там одною рукою грати і так далі. Тобто ми намагалися зробити найбільш комфортний бій. Ну і велика кількість скрінів по всяких фічах, які продумані наперед. Тобто там ми придумали, що можливо буде мультиплеєр, можливо турніри будуть, окремі прокачки зброї і так далі. По самих персонажах дуже тяжко було почати. Тобто ніхто не мав якогось уявлення, як це має бути. В загальному кожен мав якісь своє бачення, тобто ми шукали дуже довго персонажа, думали, чи це він має бути смішним, чи має бути серйозним. Різні форми одягу шукали, різну деталізацію. Тобто роботи пророблено дуже багато, можливо, навіть більше, ніж на один проєкт. Зійшлися на такому персонажі. Тобто так, як в нас гра починається з ролі дворфа, пророблені чоловічі і жіноча, ознака гендерна, тому у нас він пропрацьований досить детально. Тобто, так само одяг починається від самого простого, закінчуючи самим складним. Одяг у нас так само додається, як і геометрія, так само розроблена система кластерів для оптимального нанесення самого одягу, щоб менше нагрузка була на сам двигун. Пропрацьовано впритул до зброї, до оточення самого. Тобто ми намагалися максимально свідомо підійти до правильності уявлення юзера про расу і то, що він ніби очікує бачити. Тому що, як Андрій сказав, ми вже фактично робили проект під аудиторію, яка в нас сформована і яка вже ніби чогось від нас очікує. Більш детально про
саму гру можна знати на сайті. Там досить детально розписаний сюжет, походження раси, описані самі там герої, НПЦшні і бойові герої. Ну і посилання на наш сайт з продукції нашої компанії. Поки що все. Також у нас є з собою білд. Хто в перерві, кому цікаво, можете підійти, попробувати, пограти. Все. Питання? Там. Ну, я думаю, дійсно буде цікавіше саму гру потримати в руках, подивитися, тому що це одні картинки, а інша справа дивитися. Так що десь під час перерви підходьте, дивіться, тестуйте. Будемо раді почути відгуки. Скільки людей? Ну, орієнтовно 20 людей разом з девелопментом і копірайтерами, і зараз закінчився рік розробки. Скільки людей займалося 3D-графікою? 3D-графікою, що ви маєте на увазі? Моделюванням? Моделірування анімації персонажа. Двоє. А анімації у вас всі ключові, або макап використовували? Діма. Доброго вечора. Мене звати Дмитро, технічний дизайнер, власне, як було тут сказано. Ключове звено між артом і демом. В нас всі анімації ключові. Все робилося вручну, без мокапів. Ну, в'язалися виключно референс. От. Тому все унікальне. Покажіть ще раз. А какой движок вы использовали? Прошу? Движок какой вы использовали? Unity. Все побудовалось на Unity.